Мої вітання. В ефірі програма «Тема дня Хмельницький», у студії Віталій Постемський та перекладач на жестову мову Оксана Фіновська. На офіційному сайті адміністрації президента з'явився указ президента України щодо запровадження воєнного стану. Про це сьогодні говоритимемо із головою Хмельницької облдержадміністрації Вадимом Лозовим, а також із начальником Головного управління юстиції у Хмельницькій області Віктором Худняком. Вітаю вас, панове. Добрий вечір. Отже, коли в Україні або в окремих регіонах вводиться воєнний стан? До вас, пане Вікторе, більше запитання. Згідно закону України про правовий режим воєнного стану, це такий особливий правовий режим, який вводиться в Україні або на всій території, або в якійсь окремій місцевості, лише у двох випадках, коли є пряма агресія на території України, або є загроза такої агресії, внаслідок чого може бути втрачена або частина території країни, або її незалежність. Цей стан приводить до того, що деякі державні органи, зокрема президент і ще інші керівні посади в державі, а також військове командування та військові адміністрації наділяються цілим рядом повноважень, які не передбачені законодавством у мирний час. Водночас, також згідно Конституції і згідно даного закону, на деякий час можуть навіть призупинятися дії деяких норм Конституції, які обмежують дещо права та свободи громадян України і також юридичних осіб. Але це має бути виключно лише на деякий срок, тобто кожен введення такого правового режиму має обов'язково обмеження у часі. А як вирішується те, на якій території вводити воєнний стан? Чи то на території всієї держави, чи то на окремі якісь території? Згідно закону, це вводиться виключно за пропозицією Ради нацбезпеки і оборони, згідно указу президента, затверджений рішенням парламенту. Парламент може прийняти указ президента як в цілому, так і з поправками та доповненнями. Пане Вадиме, хто і як координує діяльність державних структур в області після введення воєнного стану? У нас створена в області військова рада. Я хочу запевнити всіх абсолютно мешканців області, що у нас не буде на даний час, навіть при введенні цього військового стану, створена військова адміністрація. Я рахую, на сьогоднішній день стан в області цього не потребує. Тобто ми адміністрацію вводити військову не будемо. Тому я думаю, що наші мешканці не відчують якогось там глобальних змін в своєму житті. Це перше питання. А що ж це за військова адміністрація? Військова адміністрація? Ну, у нас є військова рада, яка керувала би цією військовою адміністрацією, на чолі цієї військової адміністрації голова адміністрації області. І таким чином абсолютно, скажімо, всі дії щодо до законності, щодо порядку, так само обмежень якихось, про яких сказав. Тобто оце би керувала якраз ця рада. Наскільки змінюється порядок взаємодії між органами влади, військовими інституціями, приватними і громадянським сектором при введенні воєнного стану? Якщо Дивіться, як сказав президент, військовий стан – це не означає оголошення війни або перехід до якогось там іншого. Значить, зрозуміло, що є певний порядок і перелік ті, які будуть використані, залучені. Так само буде проінформовано. Якщо президент і якщо сьогодні Верховна Рада проголосує за цей наказ президента, то звісно, що завтра о 14-й годині все населення області буде сповіщено засобами масової інформації, будуть зупинені трансляції всіх передач, буде використано так само спецсигнал, який оповістить людей про те, що в державі оголошений військовий стан. І, звісно, що всі абсолютно засоби масової інформації, це радіо, телекомпанії, мають про це оповістити. Я думаю, що сьогодні всі абсолютно навіть приковані до телеекранів, всі сьогодні дивляться, що буде відбуватись в Верховній Раді. Це вкрай важливі події для держави. І подивимося, як будуть розвиватися ці події. На рахунок віддалених районів області, все ж таки, я знаю, що є такі люди, які не мають з тих чи інших причин доступу до телебачення, до інтернету. Як буде здійснюватися? Є радіоточки, які на сьогоднішній день працюють в області. Це звичайне радіо, і таким чином вони… FM-станції,
телестанції, радіостанції, тобто всі абсолютно будуть проінформовані. А навіть якщо людина... Адміністрації будуть підключені, волонтери. Людський фактор буде підключений? Ну, звісно, що сарафанне радіо, я думаю, це буде основним, скажімо, джерелом обміну інформації. От в законі України про правовий режим воєнного стану йдеться про повноваження військових адміністрацій. Як від юриста хотілося б детальніше дізнатися, як вони формуються? Дякую. Пане Віталій, вони формуються виключно згідно процедури, яка передбачена законодавством. І мова йде про те, що військові адміністрації можуть утворюватися виключно президентом України, а за поданням вищого військового командування, тобто Генерального штабу України або обласних державних адміністрацій. Питання в тому, де вони будуть актуальними і необхідними, визначається або штабом, або областю в кожному території окремо. Може бути створена як обласна військова адміністрація, так і районна військова адміністрація. Після того вона може бути утворена в населеному пункті, визначеному, де це бачить президент і де це бачить суб'єкт, який подає таку пропозицію. І що цікаво, що це таки дійсно є специфічним суб'єктом, є орган влади, оскільки собі поєднує і функції органу державної влади, і функції органу місцевого самоврядування. Тобто там, в тому населеному пункті, місті, районі чи області, де вводиться військова адміністрація, перестає працювати на цей час місцева рада. Фактично, саме військова адміністрація буде тим органом, яка складає бюджет, затверджує бюджет, вона ж реалізовує. Військова адміністрація приймає всі кадрові рішення по всіх позиціях на території, вірені даній адміністрації. Також приймається рішення соціально-побутового розвитку, будівництва, всіх видів проєктів інфраструктурних. Що важливо також в цій ситуації? Те, що адміністрація при цьому також може утворитися не лише, скажімо так, по всій території України або, скажімо, визначеній території, де прийнято рішення про військовий стан. І що не менш важливо, вона може утворюватися, а може не утворюватися. Тобто це лише можливість президента, яка наділяється його законом по утворенню адміністрації. Якщо президент бачить, що ці території країни, навіть якщо буде прийнятий військовий стан на всій країні, але там не потрібно, то залишається штатний режим роботи поточних облдержадміністрацій і радміністрацій. Виключно в тих регіонах, де президент бачить таку необхідність, і є пропозиція військового керівництва і або обладміністрації, вводиться конкретна військова адміністрація в тому чи іншому адміністративному пункті. А хто той суб'єкт, що... Подає облдержадміністрація або Генеральний штаб України. Тому що дійсно є, може бути питання специфічне, як військовим, що ОДА не володіє цю інформацію, лише військові володіють інформацією, тож так при такій потребі. Два суб'єкта, які подають пропозиції, президент приймає рішення. Ну, Віктор Анатолійович чітко зауважив, що рішення приймає президент, але за поданням нашої адміністрації, тобто керівника адміністрації, зрозуміло. Вже на місці тут вирішується. Якщо ми адміністративно, я вам хочу сказати, що ми сьогодні вже проводили попередню нараду, я вже проводив з нашими силовими структурами, це Служба безпеки, поліція, прокуратура. У нас вже була нарада сьогодні невелика. Я ще раз кажу, сьогодні немає соціальної напруги або якоїсь потреби, щоб я як голова подавав подання на президента для того, щоб створити цю військову адміністрацію. Наприклад, якщо воєнний стан буде оголошений в окремих місцевостях, як це позначиться на інших регіонах, от зокрема на Хмельниччині? Ну, фактично, якщо ми говоримо про те, що стан військовий оголошений тільки на якійсь території там, області Донецької чи Луганської, тоді на нас з жодним чином не поширюється і в нас не змінюється ні законодавство, ні правове поле. Питання в іншому, що воно може бути поширено на всю територію України, і проєктом указу передбачено, що воєнний стан поширюється на всю Україну. Але при цьому немає обов'язковості створення кругом цих адміністрацій. Стан може поширений на всю країну, а військові адміністрації створені, наприклад, що там в Донецькій, Луганській області, там, де це необхідно. Але при тому, на всі території України, де буде визначено як воєнний стан, на цей час будуть заборонені дійсно мітинги, акції різного роду, які дійсно можуть мати політичний і десь антидержавницький характер. Також держава може і зобов'язана провести аудит політичних сил, які проводять антидержавницьку позицію з спрощеним методом позбавлення їх суб'єкта політичної партії чи якоїсь громадської організації. А будемо відвертими, таким сьогодні у нас багато в Україні, які відверто ведуть антидержавницьку позицію. Крім того, звичайно, держава може через
передбачені законні механізми додатково або отримувати якісь ресурси від тих чи інших суб'єктів господарювання для посилення обороноздатності країни. Також, можливо, залучення суспільної роботи, якщо це буде необхідно, громадян до тої чи іншої сфери оборонної нашої країни. Але це лише можливі додаткові фактори, які може використовувати органи влади, військове керівництво за такої необхідності. Буду відвертий, на сьогодні вважаю, що все-таки та позиція, яка сьогодні зайнята президентом і РНБО, вона виключно має сьогодні політичну складову, яка має не тільки згуртувати нас, українців, в країні, а дійсно показати меседж всьому світу, що ми сьогодні готові дати відсіч ворогу, агресору Росії. Ну, при тому, що цей ворог є потужним, і ми це розуміємо, да, і який сьогодні уже п'ятий рік не дає ні спокою, ні життя нашим громадянам і нашій державі. Якщо ж ця адміністрація буде все-таки створена, про найпріоритетніші напрямки у діяльності, в чому буде заключатись діяльність адміністрації? В першу чергу, це охорона правопорядку. Я вам хочу сказати, щоб і спокій, забезпечення спокою, життєдіяльності і основних засобів життєдіяльності. Оце першочергова функція цієї адміністрації на сьогоднішній день. Зрозуміло, так? Це найперше. Це найперше, я ще раз кажу. Які вже такі йдуть гілки від цього? Ну, все, що з цим пов'язане, розумієте? Тобто, це і забезпечення продуктами, водою, харчуванням, знов-таки, забезпечення певними засобами масової інформації. Ну, і все, що, я ж кажу, все, що необхідно для нормальної життєдіяльності області. Кажете, провели нараду сьогодні, так, із силовиками? Так, попередньо, так. Про що йшлося на цій нараді? Ну, якраз йшлося про ці дії, які ми будемо застосовувати в разі... Чи створювати нам цю військову адміністрацію, чи не створювати нам цю військову адміністрацію, чи є потреба, чи є якісь соціальне напруження в області, що сьогодні відбувається з там, тими чи іншими певними радикально налаштованими політичними силами або там, групами людей. І це було головним. На сьогоднішній день, ще раз кажу, наголошую, що стан соціальної напруги в області абсолютно невеликий, тому ми не бачимо потреби сьогодні створювати військову адміністрацію. І ніяких таких от ЦУ силовикам подано не було. Все-таки вирішили дочекатись, правду кажу, рішення Верховної Ради, бо від цього буде залежати. Звісно, що воно було б на часі, якщо б Рада ООН уже на своєму засіданні розглядала б уже це як рішення, а не просто як там якусь подію, яка сталася в Азовському морі і конфліктну ситуацію. Але ну, будемо надіятися, що сьогодні навіть і політичні сили, які і досі ми їх не бачили в парламенті, тому що ми слідкували, я думаю, всі слідкували, і ті, які сьогодні намагаються зірвати парламентське засідання, що їм це не вдасться, і все-таки, що ми маємо показати, і президент сьогодні абсолютно має чітку позицію, як і головнокомандуючого держави, як людина, яка справді дбає про державу, про її цілісність, про її суверенітет, про військо, розумієте, і про абсолютно всі питання, які пов'язані саме з державним утворенням. Це, в принципі, утворення. Його і зобов'язання це пряме. Це його конституційна задача пряма. Він має пряме, цим займатися. 100%. З якими обмеженнями, в першу чергу, мають стикнутися громадяни в разі от введення такого воєнного стану? Адже от і в соціальних мережах, і навіть люди на вулиці так дуже жваво обговорюють оце от введення цього воєнного стану. Ну, розумієте. В першу чергу, я думаю, що це коснеться саме мітингів, скопчення людей, масове скопчення, протести. І зрозуміло, що це в військовому стані ну, неприйнятно для будь-якого суспільства. Ми сьогодні як українці маємо об'єднатись проти агресора і в першу чергу, а не відкривати там другий фронт всередині і не створювати якихось там провокаційних дій, які би знов-таки привели до погіршення ситуації. Ми сьогодні справді завдяки там президенту і тим самим волонтерам маємо потужне військо, яке сьогодні каже відверто, що Україна сьогодні стримує агресора, який загрожує всій Європі, а не тільки державі України. Розумієте? Маєте щось продовжити, звичайно. Я хотів сказати тільки, щоб
люди не сприймали цей акт президента і парламенту, який переконаний приймуть, який вночі, але чи вранці цей закон, як якусь небезпеку для себе особисто, чи для якоїсь економічної позиції, чи добробуту сім'ї. Не треба бігти сьогодні в банки, знімати депозити чи міняти валюту. Насправді на економіку цей процес не впливає абсолютно. Тому що так, це є моменти деякі військово-політичні, є моменти безпеки, але економічні процеси не зупиняються. Всі процеси юридичного характеру, купівлі-продажу, всі обороти економічні залишаються в тому самому напрямку. На економіку це не має впливати жодним чином. Це лише більше показує про готовність країни дати відсіч ворогу і про те, що в нас є механізми, як захищатися і як ми захистити цю країну. Ну і звісно, що хотілося б все-таки, щоб западні наші партнери звернули увагу, і щоб це не відбувався якийсь такий млявий процес, знаєте, там більш демократичний, або я б його назвав навіть не демократичним, а таким, знаєте, процеси для обговорення, для діалогу якогось. Ну що там на Україні? А, ну да, от таке. А щоб вони справді вже включились. І допомогли нам навести той порядок. Сьогодні говоримо саме про військовий стан в Україні. Отже, під час воєнного стану відбудеться мобілізація всіх ресурсів – людські, збройні, фінансові. Про це заявив Петро Порошенко. Так, хочеться більшого обґрунтування. Як це має відбуватися? От людські. Невже хтось прийде і скаже людині, от виходиш сьогодні, ти працюєш на державу. Як це все от в правовому колі відбувається? Ні, такого, звичайно, не буде, звичайно. По-перше, мобілізація. Навіть воєнний стан не передбачає автоматичної мобілізації. Лише має бути окреме рішення президента на основі подання Генерального штабу про те, що, можливо, може бути мобілізація. Так, згідно закону про воєнний стан, кожен з нас, хто стоїть на обліку військовому, при першому зверненні військового комісаріату має з'явитися на пункт і показати, що я готовий дати країні час і для її захисту, і час здоров'я, і головне своє бажання. Але саме рішення по мобілізації буде прийматися окремо. І поки, наскільки ми знаємо, президент вже заявив, що не буде поки що рішення про жодну додаткову мобілізацію, ні часткову, ні повну, поки якщо не буде такої загрози вторинної з боку агресора Росії. Так само щодо залучення будь-яких ресурсів від підприємств і установ щодо транспорту чи ресурсів, чи залучення людей, це може бути виключно за окремим планом Кабміну, який на сьогодні дійсно розроблений вже і готується до впровадження, але сама процедура, залежить від того, які ресурси будуть необхідні. Є згідно закону, що кожен такий ресурс потім обов'язково компенсуватися державою в повному об'ємі фінансово. І більше того, так само і будь-які люди, які були залучені на роботи, будуть обов'язково на них поширюються всі гарантії, передбачені трудовим законодавством. Це не менше мінімальна зарплата, це не більше 8 годин в час і так далі. Тобто процедура повністю прописана чинним законодавством. І залежить від того, які саме люди будуть, чи які ресурси залучаться, це залежить від того, які будуть пропозиції Генштабу і яка буде потреба армії в допомозі тилу фронту. Ви кажете на рахунок от прописаних, так? А це ж треба створювати, напевно, робочі місця, чи як взагалі от людину залучити? Ми говоримо або про діючі якісь підприємства військові, де просто, можливо, необхідні будуть додаткові люди, і тоді вже буде створюватися, можливо, окремо тоді вже військова адміністрація, тоді пропозиції скидаються по районам, де потрібно ще люди, дивляться, де є люди не зайняті в першу чергу, а вже потім беруться люди, які зайняті. Це немає якби якогось такого, скажімо так, процедури, яка керуються в ручному режимі або немає правового поля. Звертаю увагу, наш закон такий говорить, це правовий режим воєнного часу. Це не просто режим якогось всевладдя військових або президента, це виключно правовий режим, кожна процедура якого прописана законодавством і прийнята парламентом. Маю інформацію, що після перерви Верховна Рада вже депутати повернулися в сесійну залу і тому будемо завершувати наш ефір. Я дякую, що ви завітали до нас у студію. Дякую за ваші відповіді. І нагадаю, що Хмельницька філія Суспільного мовника «Поділля Центр» долучається до висвітлення подій в Азовському морі в режимі телемарафону «Суспільного мовлення», який наживо транслюється на загальнонаціональних каналах «UA1», «UA-Культура», «UA-Крим», а відзараз і в ефірах регіональних філій. Сьогодні ми говорили про введення воєнного стану, про можливість введення воєнного стану. На цьому ми завершуємо. Це була програма «Тема дня Хмельницький». Залишайтеся разом із нами і будьте здорові!